Жити у злагоді з природою закликали своїх прихожан священнослужителі Мукачівської греко-католицької єпархії. 15 червня відбулась екологічна хресна хода вздовж русла річки Боржави від села Квасово до вершини Боржавського хребта гори Стой. Молилися віряни за збереження рідної природи та її прихильність до людини, бо ж водна стихія буває і прихильною, і жорстокою. Крім паводків, у нас додавалося ще дуже актуальне таке зараз питання, як засмічення водотоків і засмічення саме Боржави. Ми будемо дивитися Боржаві, наприклад, саме біля села Квасово, утворюються цілі сміттєві затори з цих пляшок, які кожен, який живе за течією Боржави, практично не думаючи викидає в річку Боржави. А треба пам'ятати, що всі ми живемо нижче за течією. Хто би не кинув цю пляшку, рано чи пізно вона приходить до Квасова, приходить до Боржави, приходить до Варів і потрапляє в Тису. У єпархії діє спеціальна комісія з екології, яка спільно із сільською громадою Квасова та Всеукраїнською екологічною лігою організувала хресну ходу. Розпочався хід молитвою і освяченням хреста в селі Квасово. Освятив хрест владика Ніл, помічний єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії. Бо це є великий дар для кожного з нас, коли ми можемо чути спів пташок у лісі, коли ми можемо бачити, як у річці плаває і скаче риба, коли ми можемо бачити, як розвивається і гарно буяє навколо нас природа, квіти і все інше. Біля витоку Боржави встановили пам'ятну таблицю, а по дорозі слухали повчання про важливість дбайливого ставлення до води, яка є основою усього живого на землі. Близькість з природою, і з природою, яку Бог створив, і людину поставив як творця, як того, котрий повинен орудувати і перетворювати по законам Божим.